Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Поки такий жарт, але мені здається, якщо декілька років популярність заслуженого артиста Дмитра Монатіка буде зростати у такому ж темпі, така його розмова з Кані Вестом цілком може стати реальністю. А я думаю, що ще декілька років і такою розмовою в соцмережах буде хизуватися вже Кані Вест, а не Діма. Ну, зважаючи на грандіозні Дімини плани, таке цілком може бути. Наш король вечірок вже знає, чим мультиартист збирається підкорювати світ. По секрету натякну, що одного олімпійського йому виявилося замало. А він вже й другий зібрав. Щоправда, цього разу не на концерт, а на допрем'єрний показ фільму про себе. Влітку 19-го він зібрав столичний олімпійський стадіон. І з ним ловили ритм 60 тисяч людей. А рівно за два роки Монатік запросив друзів на те саме місце. Щоправда, вже на допрем'єрний показ фільму про самого себе під назвою «Людина, яка вічно танцює». Король вечірок серед перших гостей гучної закритої події. Як це було? Хто підтримав артиста? Чому плакала Надя Дорофєєва? І якими досі невідомими подробицями із свого життя вразив Дмитро? Я ж кажу, що як ніби голий пробігся декілька разів перед вами, і в мене було таке відчуття. Дивіться наш ексклюзив. Монатік – феномен українського шоу-бізнесу. У співакові, який ще й танцює, сумнівалися колеги, але він затято вірив у свою заповітну мрію. І недаремно, бо звичайному хлопчині з Луцька врешті вдалося стати кумиром мільйонів. Про нелегкий шлях із першої ноти до Олімпійського стадіону мультиартист розповів у документальному фільмі «Людина, яка вічно танцює». Момент, коли ти лежиш і взагалі не знаєш, що робити далі з цією життю, відбувається дзвінок. Монатік, хоч і не раз уже бачив усі ці унікальні кадри про себе, на допрем'єрному показі не зміг стримати емоцій. Так, сьогодні я в кінці пустив скупу сльозу і згадуючи весь шлях. Дуже важливо знайти своїх людей і працювати. І не сильно зважати на те, що говорять не рідні люди, так? А слухати своїх, вірити в них і відчувати віру від них в себе. Саме із цими своїми людьми Діма теж уперше познайомив загал. Я знаю, наскільки ти закрита людина. Ти дуже не любиш говорити про особисте. А сьогодні в цьому фільмі ти показав свою дружину, дітей, бабусю, маму. Так, так. Я ж кажу, що як ніби голий пробігся декілька разів перед вами, і в мене було таке відчуття, але мені хотілося ділитись їх історіями. Вони невід'ємна частка шляху від першої ноти до олімпійського. Безмежно вдячний за підтримку Діма і своєму татові. Але, виявляється, батько артиста помер. Про цю сторінку свого життя співак мовчав багато років. Як давно немає з тобою тата? Більше, ніж 5 років. Він трішки не дочекався першого онука, на жаль. Це був один з самих складних днів поки що в моєму житті. І, враховуючи те, що в цей день був концерт, це був один з найскладніших концертів. Тоді я пам'ятаю, дуже інтенсивно відразу почав танцювати, тому що сльози йшли весь концерт, але вони змішались з потом, тому цього ніхто не помітив. А на допрем'єрі фільму плакали, мабуть, усі друзі Діми. Того вечора поруч із ним були Альона Альона, Гарік Корогоцький, Ліза Юрушева, Слава Дьомін, Позитив, Володимир Дантес і Надя Дорофєєва, з якою Монатік має спільну дуетну пісню. Ти опасна, це безусловно.
чому ж мене ти волнує тебе. Русалка Надя плакала і під час перегляду фільму, і після нього. Що викликало в тебе такі емоції? Ну, это уже, конечно, ком, который взорвался после фильма. Зная Диму и сидя дома у него на кухне и обсуждая какие-то сложности, с которыми мы сталкиваемся, будучи артистами, зрители этого не видят. И я так рада, что Дима, прекрасный человек, он показал свой путь к мечте. Ну, ви насправді з Дімою ще й сусіди. Так. Ви неподалік одне від одного живете. А як ви проводите разом час? То... Ну, ми дійсно, благодаря, тепер я говорю, карантину, мали можливість чаще бачитися. Ми збираємося дивитися либо свої передачі, програми, в яких ми знімалися. Ми збираємося грати разом з дітьми в різні ігри на приставках. Спільну мову ти знайшла з його хлопцями? Звісно. Ще ми любимо покушати все вместе. Випіть любим теж все вместе і много чого обсудить. Ірина Гурова зізналася нам, що вона теж у захваті від монатіків. За її словами, таких міцних родин, як у Діми та Іри, у шоу-бізнесі одиниці. Мені подобається їх душевність, мені подобається їх іскренність, як вони люблять друг друга, як мечтають. І, звісно ж, я коли смотрела. Естественно, я думаю, боже, як це похоже на те, як у нас це все починалось. А й справді, хоч Потап та Гурова вже давно не чоловік та дружина, саме Іра була поруч з артистом, коли він робив перші кроки на сцені. А це було понад 20 років тому. Слухай, ну ти насправді та людина, яка бачила Льошу в його 19 років, і зараз, коли йому от вже виповнилося 40. Як він змінився? Якщо взяти його того і сьогодні, то тоді він був дуже искренний, добрый, открытый. Сейчас это все чуть-чуть глубже, но при этом добавилось такой мужской, как будто он все знает. И интересно наблюдать. Это, вот знаете, вот как фильм, вот Ира и Ира. Мы счастливы наблюдать с нуля до больших результатів. Серед близьких друзів Монатіка опинився й епатажний телеведучий Олексій Дурнєв. Дуже незвично, що на цій вечірці Льоша не жартував, адже він і сам колись приїхав із Маріуполя підкурювати столицю. Кожен в цій історії побачить, мабуть, немного о себе. Я теж побачив о себе щось таке, коли я приїхав в Київ. Примерно в тому ж віці, як і Діма. Тобі в столиці було важко прибуватися? В тебе так само не вірили? Ну, во-первых, я приехал с рюкзаком, в котором там была футболка, там и в кармане 100 гривен лежало, короче. И я нашел работу, и мне не было жилья, и я спал под своим рабочим местом. Тепер у Києві Дурнєв має і квартиру, і машину, а його популярність давно вийшла за межі одного міста. В столиці кохання знайшов вже? К сожалению, нет. Вот этим похвастать не могу. От, ну яка дівчина потрібна Льоші Дурнєву? Пожалуйста, любая. Ну, з чувством юмора, я не знаю, дівчинки. Якщо наразі в Олексія у планах пошук своєї половинки, то у винуватці вечірки Монатіка вони грандіозніші. Нам на вушко співак та продюсер нашептав, що не проти зібрати ще один Олімпійський стадіон. А також він замислюється над творенням другого після ритму мюзиклу. Можемо лише порадіти, і нехай все здійсниться.